Обрання секретаря міської ради відбудеться вже 30 листопада. Аби міський голова не мав можливості накласти вето на рішення, депутати вирішили винести проект на розгляд виконкому. Як проходило голосування – далі. На початку засідання виконкому депутат від фракції «Рідне місто» Володимир Бишлей запропонував включити до порядку денного питання про обрання секретарем Чернівецької міської ради Василя Продана. Народний обранець зауважив, що відповідно до статті 52 закону України про місцеве самоврядування виконавчий комітет може розглядати і вирішувати це питання. Відповідно до дотримання всієї процедури, мною внесений проект рішення був на засідання виконавчого комітету для попереднього розгляду. Олексій Каспрук запевнив, що розглядати цей проект рішення на виконкомі не потрібно. Є процедура, чітко прописана регламентом міської ради, процедура обрання секретаря. Він має пройти комісії, бути присутнім на засіданні, виступити і все. Та попросив начальника юридичного управління міської ради прокоментувати цю пропозицію. Олександр Михайлович, інновації прокоментуйте, будь ласка. Ви можете його включити в порядок денний, але воно жодних правових наслідків не несе. Проте Володимир Бишлей наполіг на необхідності розгляду цього питання, аби міський голова не мав ще однієї підстави для накладення вето на рішення щодо обрання секретаря. Очевидно, він цей момент собі тримав про запас для того, щоб накласти вето на рішення. Тому що якщо рішення не пройшло би всю процедуру, то була б одна з підстав для накладання вето. З 11 присутніх членів виконкому 9 проголосували «за», а двоє – утримались. Відповідно, не вистачило одного голосу, адже у виконкомі для прийняття рішення необхідно 10 голосів. Мене здивувало, чесно кажучи, голосування, тому що рішення воно фактично носить формальний характер. Представники Народного фронту, пан Каспрук і пан Міленко, утрималися за голосування по цьому проекту рішення. Ми знаємо, що вони орієнтовані на пана Бурбака і роблять все так, як він скаже. За словами депутата, це не завадить 30 листопада у законний спосіб обрати секретаря міської ради. Антоніна Фігель, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.